Звільнити президента. У США триває гучний скандал навколо можливого імпічменту Трампа. Які ще звинувачення висунули очільнику Білого Дому і як це вплинуло на його рейтинги, розкаже Дмитро Анопченко. Коли в 90-х імпічмент оголошували Білу Клінтону, той пропав з екранів. Намагався не загострювати ситуацію і не конфліктувати зайвий раз з конгресменами, але Трамп не Клінтон. У нього щонадень то гучна заява. Цього разу президент запевняє країну, як завжди в Твіттері, мовляв, все, що відбувається, заколот. У міру того, як я дізнаюся все більше і більше з кожним днем, я приходжу до висновку, що те, що відбувається, це не імпічмент, а переворот, призначений для того, щоб відібрати владу у людей. І у випадку з Трампом будь-який скандал в плюс. Небезпека імпічменту згуртувала тих, хто його підтримує. Команда президента повідомляє, за третій квартал цього року зібрали рекордні 125 мільйонів доларів добровільних пожертвувань від людей на проведення передвиборної кампанії. У Конгресі зараз готуються до слухань, на яких планують допитати ключових свідків. І вже викликали двох топ-дипломатів, з'явлення яких у Капітолії викличе величезний ажіотаж. Це Курт Волкер, його запросили на 3 жовтня, і експосол США в Україні Марії Йованович. Її викликано на 11-те. І Волкер після своєї відставки, і Йованович після звільнення зберігали мовчання. І преса тепер очікує сенсації, адже більше мовчати вони не зможуть. Збрехати під присягою – злочин. На капіталістський пагорб викличуть й інших співробітників Держдепу. І конгресмени вже звинуватили держсекретаря Майка Помпео в залякуванні підлеглих, яких викликають для свідчень. Глави трьох парламентських комітетів у спільній заяві пишуть, держсекретар теж був на зв'язку, коли президент нібито чинив тиск на Зеленського, і будь-які його спроби залякати свідків або перешкодити розмові з Конгресом стануть доказом того, що він особисто перешкоджає розслідуванню. Що у відповідь чинять у Білому домі, так це намагаються з'ясувати особу інформатора, який написав скаргу на Трампа. Прагнуть зрозуміти масштаб витоку. І, як пише газета «Політику», зробити це, в принципі, можливо. Адже ще торік, навесні, команда Трампа запустила нову систему безпеки. Комп'ютер фіксує, хто і в який момент отримав доступ до внутрішніх документів і особливо до стенограм телефонних переговорів президента з іноземними лідерами. І вже з'явилися свіжі дані соцопитування, які свідчать, велика частина американців все ж таки проти імпічменту. Коли соціологи розпитують прихильників демократів, то 77% з них кажуть, імпічмент потрібен. Втім, в масштабах країни картина абсолютно інша. Ось, дивіться. Дані опитувань свідчать, 52% американців нині не вважають за потрібне усувати Трампа від влади. І тільки 44% однозначно висловилися за. У порівнянні з кінцем літа, коли це ж соцдослідження проводили, кількість прихильників імпічменту, звичайно, зросла. Але у Сполучених Штатах стосовно цього питання поки немає. Не те, що єдності, а й більшості тих, хто хотів би відставки глави держави. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».